Усім привіт! Сьогодні ми завершуємо наш сюжет з порятунку цієї каплиці. Зараз трохи більше вам розкажемо, яка її наступна, будемо так казати, доля. Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське. Люби своє, знай своє, шануй своє. Отже, довший час ми з вами не говорили про цю каплицю. Чому? Ви, можливо, подумали, що ми так наробили багато шуму, а толку з того ніць. Насправді, ми говорили з майстрами, що ще можна зробити з цією каплицею, як її врятувати. І наразі в такому стані, як вона є, дуже ризиковано її взагалі чіпати. Тому що, говорячи з нашим священством, ми знайшли місце для неї. Все добре, якби не її стан на сьогоднішній день. А вона є в такому стані, що вона вже просто тут мусить залишитися, бо рятувати тут вже нема що. І наразі вона сама себе ще тримає. І стоїть вона тут не завдяки, а хіба чудом, що вона ще сама себе тримає. З її історії знаємо, що кілька разів вона горіла і... Сьогодні ми прийшли, я зняв всі розміри цієї каплиці. Якщо би хтось хотів колись зробити якусь реконструкцію цієї каплиці, прошу звернутися до музею. В нас є ці всі мірки, ми можемо вам їх надати, цю інформацію, можете зробити точну копію цієї каплиці. Але вже рятувати цю, насправді, нема вже що рятувати. Сенс є, але нема що рятувати. Тому дякуємо всім, хто був небайдужий, хто готовий був допомогти фінансово, кого серце боліло за цю каплицю. Скажу вам, що ті речі, котрі ми з неї забрали до музею, при першій ліпшій нагоді, можливо, колись буде хтось дійсно схоче зробити реконструкцію цієї каплиці в її первісному вигляді, ці речі можна буде повернути. Вони ніде не пропали, вони є, зберігаються в належних умовах. Але, на жаль, на сьогодні ми маємо ситуацію таку, тому що дотрималися до того з цією каплицею, що зараз уже нема що рятувати. Ще раз дякуємо всім за підтримку, дякуємо за тих, хто був з нами, кого це цікавило, боліло, хто хотів допомогти. І аби не закінчувати наш сюжет і наше оце дослідження з порятунку цієї каплиці на такому мінорі, то закінчимо його на мажорі. Отже, якби хтось мав якісь ідеї ще, я залишаю наразі це питання відкритим. Хтось має якісь ідеї, звертайтеся до нас в музей, будемо спільними головами і спільними силами щось думати, що би можна було зробити ще.